Головні події понеділка, 21 грудня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські ізвєстія», у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. Церемонія прощання з Геннадієм Кернесом розпочнеться 23 грудня. Цього дня у місті оголошена жалоба. У театрі опери та балету кожен, хто прагне віддати шану меру, зможе прийти і провести його в останню путь – з 9 ранку до 13 години дня. Українці зможуть зареєструвати та зняти з обліку транспортний засіб за допомогою електронного кабінету. Відповідну постанову ухвалили у Кабінеті міністрів. Можна буде подати заяву та документи, необхідні для отримання номерних знаків та реєстраційних номерів дистанційно, без відвідування центрів МВС. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки під час зимових свят. Якщо запалювати бенгальські вогні, то якомога далі від ялинки. А ще закликають не залишати малолітніх дітей вдома самих, а піротехнічні засоби використовувати подалі від людей та ліній електропередач. Мера Харкова Геннадія Кернеса доправили з Німеччини до Харкова. Чартер вилетів о 16:04 за місцевим часом з Берліна, де харківський мер 3 місяці проходив лікування у німецькій клініці «Шаріте». Майже о 7:30 вечора літак із тілом харківського міського голови приземлився в аеропорту. Його зустрічали секретар міської ради Ігор Терехов і соратники Геннадія Кернеса, і всі голови районів. Конечно, это тяжелая утрата и для его семьи, и для нас, для всех, потому что мы все здесь, вот со мной тут глава администрации, это одна большая дружная семья, которую сформировал Геннадий Адольфович и формировал не один десяток лет. Похорон і церемонія прощання з Геннадієм Кернесом заплановані на середу. Провести міського голову в останню путь зможе кожен охочий з 9 ранку до 13 дня. Вже 23 грудня у Харкові розпочнеться церемонія прощання з мером. У місті в день похорону оголошена жалоба. В середу вранці розпочнеться похоронна відправа у Благовіщенському соборі, потім труну перевезуть до оперного театру. Саме в Хнатові кожен, хто прагне віддати шану Геннадію Кернесу, зможе прийти і провести його в останній путь. Церемонія прощання триватиме з 9 ранку до 13 години дня. Я розумію ту кількість людей, які прийдуть на прощання с мэром города Харькова. Я все это понимаю. Обязательно будет соблюден масочный режим. Будем просить о соблюдении социальной дистанции у людей. Именно поэтому мы взяли сегодня 4 часа, и именно поэтому мы попросили владыку, чтобы он сдвинул службу на более ранний период, чтобы как можно больше харьковчан смогли и гостей города смогли попрощаться с Геннадием Адольфовичем. Любой харьковчанин, любой приезжий в город Харьков, тот, кто хочет попрощаться, становится в живую очередь и прощается с Геннадием Адольфовичем. В день поховання Геннадія Кернеса центральна частина міста, повідомили у муніципалітеті, буде частково перекрита до 16-ї години. Зокрема, це стосується вулиць поруч з Благовіщенським собором, Хнатобом та другим міським кладовищем. За безпекою та правопорядком на всіх об'єктах слідкуватимуть поліцейські. В середу у місті очікується великий потік людей, які прийдуть або ж приїдуть на похорон мера Харкова. Геннадій Адольфович, звісно, человек-легенда, бренд Харькова. И хочу сказать, что, конечно, он пользовался огромным авторитетом не только в городе Харькове, но и всюду в Украине. Поэтому мы ожидаем прилет и приезд очень много людей, которые хотят приехать проститься с Геннадием Адольфовичем из столицы нашей Украины, из других городов. Будет очень много мэров других городов. Сегодня мы с ними на связи, и более полная информация у нас будет только к концу завтрашнего дня, естественно. Поховають харківського міського голову Геннадія Кернеса на другому міському кладовищі на алеї почесних харків'ян. Леся Купелюк та Ігор Луханін, «Харківські ізвєстія». Після загальноміської церемонії поховання у Харкові готується увічнити пам'ять про Геннадія Кернеса. Мери хочуть присвоїти звання почесного громадянина Харкова та назвати станцію метро його ім'ям і не лише. Детальніше далі.
Ім'я Геннадія Кернеса планують увічнити. На честь мера Харкова, який очолював місто 10 років, хочуть назвати вулицю або проспект. Про це повідомив секретар міськради Ігор Терехов. Після церемонії поховання цим питанням займеться топонімічна комісія. По присвоєнню Геннадія Дольовича почетного гражданина города Харкова, да, я виступив з такою ініціативою. Я вважаю, що Геннадія Дольовичу потрібно присвоїти почетне звання почетного харківчанина. Можу вам сказати, що в своє время, уже порядка 2 років, и я, и многие общественные организации обращались к Геннадию Дольфовичу о том, чтобы присвоить ему звание почетного гражданина города Харькова. Когда-то он мне сказал, наступит время, ты мне присвоишь. Окрім того, повідомив Ігор Терехов, вже зараз спеціалісти отримали завдання обрати місце для встановлення пам'ятника 5-му меру Харкова. Я вважаю, що ми обязаны, чтобы в городе Харькове появился памятник Геннадию Адольфовичу Кернесу. Это наш святой долг, и я обязательно буду настаивать на этом вопросе. Сегодня я дал задание нашим архитекторам, чтобы мне подготовили несколько локаций, где можно поставить памятник. Мы этот вопрос вынесем, когда будут готовы локации, несколько есть. Мы вынесем этот вопрос на широкое обсуждение, потому что я считаю, что все горожане должны принять участие в обсуждении того, где бы хотелось поставить памятник Геннадию Адольфовичу. И второй вопрос. И каким он должен быть? Та це не останнє, в чому буде увічнене ім'я мера Харкова. На честь Геннадія Кернеса у мегаполісі хочуть назвати ще й одну зі станцій метрополітену. Я виступив з такою ініціативою, щоб одна із станцій метро теж присвоїти звання, ім'я Геннадия Адольфовича. Почему? Потому что вы знаете, что мы вместе с ним строили 30-ю станцию метрополитена. Нам очень тяжело давалось. Вы знаете, что мы положили порядка 6 лет жизни на то, чтобы получить кредитные ресурсы под строительство 2 новых станций метрополитена. Поэтому я считаю, что столько, сколько он действительно сделал для развития метро в городе Харькове, мы обязаны увековечить его память и в названии одной из станций метрополита. Леся Купелюк та Ігор Луханін, Харківські Звістя. Далі до інших тем. Українці зможуть зареєструвати та зняти з обліку транспортний засіб за допомогою електронного кабінету. Відповідну постанову ухвалили у Кабінеті міністрів. Про процедуру дивіться у наступному сюжеті. Уряд змінив порядок державної реєстрації, перереєстрації та зняття з обліку транспортних засобів. Відповідно постанови Кабміну, українці зможуть подати заяву та документи, необхідні для отримання номерних знаків та реєстраційних номерів, дистанційно, без відвідування центрів МВС. У разі, коли під час реєстрації, перереєстрації транспортні засоби не підлягають огляду фахівцями експертної служби МВС, подання заяви та документів, необхідних для отримання номерних знаків та реєстраційних документів, перевірка поданих документів можуть здійснюватися із застосуванням засобів електронного кабінету водія, функціональної підсистеми єдиної інформаційної системи МВС, електронний кабінет водія або через єдиний державний веб-портал електронних послуг. Крім цього, документ вносить зміни у процедуру продажу транспортних засобів. У разі звернення до сервісного центру МВС щодо транспортного засобу, відомості про власника якого містяться в єдиному реєстрі боржників, перереєстрація транспортного засобу не проводиться, крім випадків, не пов'язаних з його відчуженням, або в разі звернення для перереєстрації транспортного засобу, придбаного на електронних торгах або отриманого в рахунок погашення боргу в порядку, установленому статтею Законом України про виконавче провадження. Постанова уряду також передбачає спрощення процедури огляду транспортних засобів під час державної реєстрації, перереєстрації та зняття їх з обліку. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Звістя.
Третій тиждень поспіль в Україні фіксують зменшення рівня захворюваності на COVID-19 згідно з тижневою статистикою та показниками за добу. Так, за останню виявили всього майже 6,5 тисяч випадків інфікування, однак про перемогу над смертельним вірусом зазначають говорити зарано. Тож збільшують кількість тестувань, аби обстежити якомога більшу кількість українців. В Україні рівень захворюваності на COVID-19 у Мінохорони здоров'я оцінюють за кількістю нових випадків інфікування за тиждень. Тому що кількість звернень захворілих, а значить і тестувань, і госпіталізацій, різниця в залежності від дня тижня. І от згідно статистики, констатують фахівці, зараз настав переломний момент. Пандемія пішла на спад. Третій тиждень поспіль фіксується зменшення нових випадків зараження коронавірусом. Вперше відмічають і динаміку зменшення кількості активних хворих. Зараз їх близько 360 тисяч, і це на 11 тисяч менше, ніж було на позаминулому тижні. А в перспективі, кажуть у МОЗ, планують проводити ще більше досліджень, в тому числі і швидкими тестами. Нами було зроблено 250 417 тестувань методом ПЛР. Також вже понад 10 днів в Україні ми почали проводити дослідження експрес-тестами на антиген. Ми тільки розпочали це тестування. Ці тести 23 грудня ДП медичної закупівлі очікує поставку, згідно їх повідомлення, 1,5 мільйона цих тестів. Ці тести будуть відразу розподілені до сімейних лікарів, як я і обіцяв. Ми будемо ще повідомляти, що ми змінили зараз алгоритми по тестуванню, що є дуже важливим, щоб ми розширюємо перелік людей, які повинні тестуватися, які можуть тестуватися. Як запевняє Степанов, затримок із видачею результатів тестувань зараз практично немає. Навпаки, лабораторні центри з діагностики COVID-19 недозавантажені. Залишки саме по тестуванню людей, які мають ознаки коронавірусної хвороби або пневмонії, або респіраторного захворювання, на всю країну 391 зразок, який знаходиться в лабораторії. Це ми говорить про те, що кількість людей, які почали звертати, які звертаються зараз, вона зменшується. Саме тому ми і збільшуємо кількість тестувань, тому що потужності наших лабораторій, наших лабораторних центрів, вони значно збільшені, і зараз деякі завантажені там на буквально на 50%. Саме тому ми хочемо і збільшити суттєво цю кількість. Щодо кількості ліжок в медзакладах, відведених для лікування коронавірусних пацієнтів, то їх заповненість на сьогодні по країні складає лише 40%. Такі показники, зазначають у МОЗ, додають оптимізму. Однак про повну перемогу над COVID-19, кажуть, говорити все одно ще зарано. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські Звісті. Низка країн знову відкриває кордони для туристів з України. Серед них Таїланд, Оман та Емірат Абу-Дабі. Проте мандрівникам необхідно виконати низку умов, пов'язаних з карантинними обмеженнями. Столиця Об'єднаних Арабських Еміратів знову відкривається для туризму. В'їзд у Емірат Абу-Дабі був заборонений з самого початку пандемії, в той час як інші емірати відкрилися ще у липні. Проте через зареєстровану у Китаї вакцину від коронавірусу влада Еміратів вирішила відновити туристичну ланку. Столиця Об'єднаних Арабських Еміратів дозволить відвідувачам з країн з безпечною епідемічною ситуацією відвідувати Абу-Дабі. Список зелених країн переглядатиметься кожні 2 тижні. Туристи будуть звільнені від 14-денного карантину. Наземні поїздки Абу-Дабі-Дубай будуть відновлені з 24 грудня. А вже у січні планується поновлення міжнародного авіасполучення. Для відвідування Абу-Дабі обов'язково потрібен ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж за 96 годин до вильоту, та повторне тестування в аеропорті ОАЕ. Крім цього, для мандрівників відкривається сусідній з Еміратами Оман. Українським туристам дозволять в'їзд не довше, ніж на 10 днів з наявністю підтвердженого бронювання готелю, медичної страховки, яка покриває витрати на лікування COVID-19, та зворотного квитка.
Перед в'їздом в Оман всі прибулі повинні зареєструватися для проходження ПЛР-тесту в аеропорту і завантажити спеціальний мобільний додаток. Прийматиме українських туристів і Таїланд, який повертає безвізовий режим строком на 30 днів. Проте подорожуючим необхідно надати негативний тест на коронавірус та пройти 14-денну обсервацію за власний рахунок. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвєстія. У той же час 2020 рік не перестає підкидати людству нові випробування. Нова мутація коронавірусу, раніше виявлена у Великій Британії, почала поширюватися і в інших європейських країнах, таких як Нідерланди, Данія та Австралія. Зафіксований такий випадок захворювання новим штамом і в Україні на Закарпатті. У зв'язку з цим країни Європи повідомили про термінове закриття кордонів. Україна теж відреагувала на такі новини з Туманного Альбіону. В уряді планують тимчасово обмежити авіасполучення з Великою Британією. Пізніше прем'єр-міністр Великобританії заявив, новий штам ковіду виявився заразнішим на 70%. Храми Православної Церкви України будуть відкриті під час локдауну з 8 по 24 січня. При цьому церкви будуть дотримуватися необхідних карантинних обмежень, запроваджені урядом. У Київській митрополії повідомили, що підходитимуть до цього мудро, зважено і відповідально. Якщо ми будемо насправді відповідальними, то побачимо, що поступово хвороба буде спадати. Частину часу буде проведено без жорстких обмежень. Це Різдво Христове. А далі буде видно. Якщо все ж таки локдаун буде запроваджено, то я вважаю, що потрібно дотримуватися розумно. Заклади профтехосвіти працюватимуть виключно у дистанційній формі. Відповідне роз'яснення надали у Міністерстві освіти та науки. Вже зараз адміністраціям потрібно внести зміни до розкладу занять і погодити з роботодавцями графік і формат, за яким учні проходитимуть практику в цей період. Окремий графік для проходження практики необхідний лише, якщо вона припадає на січень 2021 року. Якщо організувати практику у такий спосіб неможливо через особливість професії, то її слід провести після завершення посилених карантинних обмежень. Для учнів, які проживають у гуртожитках, продовжують діяти рекомендації з організації протиепідемічних заходів, затверджених постановою головного санітарного лікаря ще у серпні. Попит на українських працівників за кордоном зріс на 40%, зазначають у міжнародній кадровій агенції. Українці найчастіше шукають роботу у Польщі, Чехії, Німеччині. За останніми статистичними даними, в європейських країнах наразі чекають на таких спеціалістів. У Польщі – пакувальників, різноробів, швачок, водіїв, будівельників. У Німеччині – годувальниць, сантехніків, електриків, пакувальників. У Чехії – працівників на завод, покоївок, зварювальників, електриків, водіїв. Карантин сприяв також зниженню нелегального працевлаштування, повідомляють у міжнародній кадровій агенції, бо при перетині кордону вимагають запрошення від роботодавця і підтвердження місця резервації. Всесвіт неосяжний. У ніч з 21 на 22 грудня у землян з'явиться можливість на власні очі побачити одне з небесних див – зорепад Урсіди. А наш кореспондент Ілля Колтунов розповість про те, як і коли саме. Грудень продовжує балувати українців космічними явищами. Цього разу мова піде про метеоритний потік Урсіди. Астрономи кажуть, пік її активності припадає на ніч з 21 на 22 грудня. Родоначальницею Урсіди називають комету Тутля. Саме мешканці північної півкулі побачать на порядок більше метеорів через те, що радіант знаходиться біля північного небесного полюсу в Созір'ї Ведмедиці. Спостерігати за цим космічним дивом найкраще в останню годину – перед світанком. Урсіди – это с латыни означает «медведица». И таким образом найти большую медведицу и малую медведицу и полярную звезду, как правило, могут даже школьники. Поэтому Урсиды – метеорный поток, который иногда в определенные годы, дарящий 420 метеоров за один час, может привлекать даже большее внимание, чем геминиды. І дійсно, каже Галина Железняк, порівнювати є з чим. Зазначає, у новорічні ночі любителям космосу є з чого обирати, хоч і більшість небесних процесій вже позаду. І так, два метеорних потока – Гемініди, максимум 14 декабря, і Урсіди, максимум 22 декабря, вблизі точки зимнього сонцестояння. І, звісно ж, з'єднання Юпітера і Сатурна, яке наблюдається на юго-западі.
Наблюдать эти две планеты может любой человек невооруженным глазом, как и метеорные потоки. Мы наблюдаем без телескопа. Таким образом, небо декабря – это фантастически интересное зрелище. Я всех призываю помнить о том, что космос всегда рядом с Землей. И, собственно говоря, новогодние праздники обязательно подарят вам красивые астрономические явления. Ілля Колтунов та і Віктор Наздрячов, Харківські «Звістя». Від них краще відмовитися, аби не зіпсувати новорічний настрій та не провести святкові дні на лікарняному ліжку. Все це про небезпечні піротехнічні засоби. Поради рятувальників розпитував наш Ігор Безкровний. Наближаються новорічні та різдвяні свята, що традиційно супроводжуються радісним очікуванням казки та дива. Однак, якщо не приділяти достатньої уваги заходам безпеки, казка вмить може перетворитися на трагедію, кажуть рятувальники. Адже найбільше загорянь у цей період стається у житловому секторі. Тож особовий склад служби 101 наголошує на необхідності виконувати основні правила пожежної безпеки. Зокрема, встановлюючи ялинку, потурбуйтеся про те, щоб вона не перекривала шляхи для евакуації людей, а також мала міцну стійку основу. Не можна прикрашати ялинку свічками з відкритим вогнем, легкозаймистими матеріалами та виробами, наприклад, ватою, пінопластом, пошкодженими електричними гірляндами. Зважте, що потужність лампочки гірлянди не повинна перевищувати 25 Вт. Бенгальські вогні запалюйте якомога далі від ялинки. У жодному разі не залишайте малолітніх дітей удома на самоті, оскільки дитячі пустощі з вогнем, гірляндами тощо можуть призвести до пожежі. Якщо ж сталося загоряння, першочергово треба знеструмити приміщення та викликати службу порятунку 101. Чималу загрозу у святкові дні несуть різноманітні піротехнічні засоби. Їх зараз у продажу велика кількість. Великі, маленькі, дороговартісні та прийнятні за ціною. Проте це піротехнічне диво, в незалежності від ціни та розміру, може за лічені секунди стати предметом травмування та виникнення пожеж, зазначають рятувальники. Заборонено застосовувати вологу піротехніку з явними механічними пошкодженнями з простроченим терміном придатності. Перед запусканням салюту необхідно його добре закріплювати. Застосовувати піротехнічні вироби треба подалі від місць з масовим перебуванням людей, ліній електропередач, лісових масивів тощо. Не можна запускати їх з балконів та дахів. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські «Звістя». Головна новорічна красуня запалила свої вогні на площі Свободи. Новорічне містечко там працює з Дня Святого Миколая. Також там працює ярмарок та пригощають різноманітними частуваннями для дітей. Працюють атракціони, різні фотозони, а ще ковзанка. Ось такими на події був понеділок. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу і за те, що ви з нами. Бережіть себе. До зустрічі вже завтра.